У Корсуні-Шевченківському відкрили меморіальну дошку на честь загиблого військового Івана Ляша. 10 травня він мав би святкувати свій 27-й день народження, пише видання «Надросся». Розмістили меморіальну дошку на фасаді гімназії номер 2, в якій Іван навчався. Воював захисник у складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського у кулеметному відділенні. В одному з боїв дістав контузію, але після лікування повернувся на фронт. Загинув герой торік наприкінці липня.